Зустрілися та розпочинають свій день з молитви. Мукачівські пластуни зібралися для хорошої справи – виготовити обереги для захисників. Завдання відповідальне, тому і відносяться до нього відповідно. Роблю зараз ангела для прикордонників, тому що я українець і долучився до цієї події заради прикордонників. Робити ангела з тканини в честь київського гурта пластунів. Якщо чесно, я роблю ангела з тканини перший раз в своєму житті. Як виготовляти ляльки-мотанки, дітлахам показує майстриня пані Тетяна. Жінка з Києва, але тимчасово проживає на Закарпатті. Такі обереги, каже, справді захищають наших військових на фронті. Лялька-мотанка – це давній оберіг, так, тому ми його спростили, щоб це могли робити будь-хто. І я вже казала, що там, де я є, я всюди пропоную друзям, знайомим, організаціям. І люди зголошуються дуже швидко. Нікого просто не треба. Ви бачите, скільки прийшло людей, у мене навіть тканини стільки нема, скільки бажаючих. Легкі у виготовленні, проте такі важливі для захисників. Адже малече вкладає у них найважливіше – свою любов та вдячність. Янгол – охоронець мотанка для наших хлопців на передову, які ми робимо і з дітьми, і з дорослими. Вік не має значення, головне – бажання покласти частичку своєї душі в цю маленьку річ і передати умовно як захисника від куль ворожих. І коли ми мотаємо ці янголята, ми вкладаємо туди свої позитивні емоції, і коли вони прибувають до хлопців, ці емоції і захист віддається їм. Патріотичному вихованню молоді сьогодні приділяють багато уваги. Тому пластуни із задоволенням долучилися до акції. Намагаємося працювати і робити, готувати дітей до того, що вони мають бути добрими громадянами. Добрі громадяни – це діти, люди, які люблять свою країну, свою батьківщину, вміють її захищати, вміють показувати, наскільки це класно бути українцем. Тобто Пласт – це така засаднича така організація. Вихователі кажуть, приємно бачити, що підростаюче покоління є свідомим. Діти дуже добре це розуміють, знають всю цю ситуацію. Прикордонники залюбки працювали з дітьми. Дуже приємно і корисно залучитися на такий захід. Сьогодні дітки, які проживають завдяки нашим воїнам спокійно, можуть завдяки таким оберігам поділитися частичкою душею своєю з нашими побратимами, які знаходяться в найгарячіших точках нашої країни. Задоволення отримала як від процесу, так і від результату. Сидіти, мотати, воно не таке вже складне, але тому не важко його робити, сидиш, просто медитуєш і мотаєш. Мене особисто це заспокоює, але якщо сидіти ще думати про те, що це, можливо, для когось стане такою долею підтримки, то це навіть трохи гріє душу. Свої обереги пластуни мали змогу передати особисто та переказати побажання для наших захисників. Наше вам щиро дякую за те, що захищаєте наші кордони і робите так, щоб тут в тилу ми не знали, що таке війна. Дякуємо вам щиро за це. Дякуємо! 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 Як вдячність прикордонники організували для маленьких благодійників виставку зброї, яка знаходиться на озброєнні в охоронців державного рубежу. Дали діткам змогу приміряти бронежилети, потримати в руках автомати. Тому що наша країна зараз веде повномасштабну війну проти загарбника Російської Федерації. Наші хлопці та дівчата стримують загарбника, щоб далі він не прийшов. І я маю на увазі, що молодь повинна знати, що відбувається, і повинна, вибачте слово, як не хочеться, але вони повинні готуватись. Тому що це таке військово-патріотичне виховання. Молодь повинна знати, чим займаються Збройні Сили України, Національна гвардія, Державна прикордонна служба України. Ми таким чином намагаємося нашим дітям показати, що наші прикордонники здійснюють охорону державного кордону. При цьому використовують різні види зброї, спеціальні засоби. Також використовуються прилади нічного бачення для того, щоб виявляти порушників державного кордону, виявляти осіб, які намагаються через державний кордон незаконно перемістити будь-які товари народного споживання. Найбільше захоплення у пластунів викликала робота собаки, яка натренована на пошук вибухонебезпечних предметів та заборонених речовин.
Носиком показує, де. Так, тепер показую. На завершення зустрічі пластуни отримали купу позитивних емоцій, а прикордонники – янголів, що берегтимуть їх під час несення служби.